Хуській міській картинній галереї триває показ персональної виставки відомого митця з Івано-Франківська, заслуженого художника України, викладача Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Стефаника Володимира Сендюка. На протязі багатьох років співпрацюємо з художниками, а зокрема і з художниками з Франківщини. Мали чудову нагоду запросити цього художника до нас на виставку. Хочу відзначити, що це не перша його виставка тут, бо коли створювалась галерея, ще на початку, це буквально років 14-15 назад, ми запрошували тоді наших знайомих, друзів, колегів, ну, щоб якось починати виставкову діяльність. І одним з перших відгукнулися викладачі Франківського університету. На наше запрошення тоді їх було 5 чоловік, і, зокрема, в тому числі і Володимир Сергійович Сендюк приймав участь разом в тій виставці. Ознайомитися з роботами митця може кожен охочий. Виставка триватиме до кінця місяця. Час від часу міняємо виставки. Запрошуємо з різних регіонів, з Львівщини, з Франківщини, і, зокрема, і наших закарпатських художників з Ужгорода. Це цікаво, перше, не тільки хустянам, а й тим людям, туристам, які відвідують наше місто, знайомиться з новими течіями, з новими якимось жанрами. Тим більше у нас функціонує школа естетичного виховання, діти мають змогу ознайомитися з творчістю не лише наших художників, а й, відповідно, приїжджих. Для нас це приємно, і ми завжди раді новим зустрічам і співпраці з іншими художниками. На експозиції представлено 36 робіт. Переважно це пейзажі, гірські краєвиди Закарпаття і Прикарпаття, розбавлені народною сакральною архітектурою, зокрема дерев'яними церквами, соборами, що мають історичну цінність. В основному це пейзажний живопис. Людина вже виробила свій стиль, свою манеру. І на сьогоднішній день, до речі, цей художник знаходиться в нас в гостях у Пилипці на Міжгірщині, де проходить пленер. В галереї представлені роботи виконані як в світлих і теплих кольорах, так і в темних та холодних. Однак всі вони позитивно сприймаються глядачами та створюють колоритну атмосферу. Кожна людина має свої смаки, свої вподобання. Комусь подобаються роботи більш в теплих кольорах, в іншим роботи такі стримані. Хтось під настрій, каже, одна робота сьогодні одним подобається, засвітить сонечко, воно зовсім по-іншому сприймається. Діти, наприклад, дуже реагують на світлі, позитивні роботи, бо вони викликають певні асоціації. Популяризація мистецтва має важливе значення для естетичного виховання суспільства. Художники відображають на полотні свої переживання, настрій, темперамент. Наше ж завдання – насолоджуватись прекрасним.